У депутата головне, коли його карточка стоїть в гнізді. Є люди, котрі менше ходять, є люди, котрі більше ходять. Відвідуваність, я вважаю, що вона вища, ніж середня відвідуваність по парламенту, однозначно. Правильно, у нас ходять всі, просто ми не завжди голосуємо, тому що ми не согласні з законом. Раз на тиждень, я це особливо чітко зараз пам'ятаю по цій сесії, лідер фракції наголошує на необхідності бути присутніми в пленарному засіданні першу чергу. Я ні одного засідання не пропустив. Тому що якщо ви подивитесь той день, де написано, що я пропустив, то я в 95 випадках голосував. Я забув підписатися, так. Але це не значить, що я пропустив. Я не пропустив жодного засідання. Як вам це вдається? Я на роботі. У нас фракція все время присутствує на сесії. Ну що я можу оцінювати? Оцінюю, хай люди оцінюють, кого вони обирають. Це люди обрали їх. Люди дали мандат людям, які не бувають в парламенті. Це їх вибір. В 8-му скликанні є така практика, як, в принципі, карточки стоять всіх на місцях, замість того, щоб кожен приходив своєю карточкою і ставляв її. Відповідно, з карточками дуже часто відбувається такий колапс, коли, знаєте, по картинці видно, що депутати не сидять на місці, але вони чомусь зареєстровані і працюють, і навпаки ситуація. В демократії парламент призначається, обирається людьми, і тільки люди можуть контролювати своїх депутатів. Іншого способу контролювати депутатів немає. Тут же ж питання в тому, що нинішній депутатський корпус, він повністю розуміє, що він безвідповідально може ставитися до своїх обов'язків, бо з них ніхто не спитає. Якщо ви поїдете до Сполучених Штатів, якщо ви поїдете до Канади, там парламентарі, люди контролюють так, що вони не сміють порушувати ані дисципліну, ані ігнорувати своїх виборців. Треба вносити зміни до Конституції. Що за прогул треба звільняти і все. Я балотувався на цю посаду, йшов до виборців, і виборці мені довірили свій голос і представляю їх в парламенті. Для мене це відповідальна місія і завдання, і тому я відкладаю всі справи, звісно ж, і не пропускаю жодного засідання. Тобто для мене це є аргумент. Не пропустила засідання. Питання в тому, що я забула зареєструватися, і мною було написано з цього приводу декілька звернень до регламентного комітету. І тепер кожного дня і в мене стоїть будильник на 10-ту годину там чи на 11-ту перевірити, чи я зареєструвалася. Вважаю, що це є обов'язок кожного депутата відвідувати і працювати в сесійній залі роботі, тому що це основне його є завдання. Надіти на депутатів нашийники, щоб вони в них працювали і їх било током, коли вони виходять з сесійної зали, ну так, щоб вже взагалі ніхто не міг вийти. Я фактично дуже рідко пропускаю, якщо є такі, ну там, наприклад, у лікаря був чи щось інше, але я ходжу на роботу, я працюю, так само, як і працюю на окрузі цьому. А коли, знаєте, дуже неприємно, як з дурної голови на здорову. Хто не ходить, це хорошо, а хто от кнопкодави, це погані люди. Ну давайте навпаки дивитися.